Ці бабушка, а почому цибулька? 150 гривень. Але спеціально до Пасхи акція мінус 75%, тому 12,50. А молочко у вас є, бабушка? Ой, молочка нема, тільки під замовлення. Заходиш на мій сайт «Дойки баби Зойки». Вибираєш в меню коровицю і починаєш свайпати по вим'ячку. Тако свайпаєш, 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 свайпаєш. Свайпаєш, повне відеречко набирається, кур'єр тобі привозить, але молочка багато не пий, бо буде кешбек. Бабцю, ваші колеса до паджеріка. Ой, дякую тобі. Нічого собі, у вас паджерік? Ні, ти що, в мене крузак. То на подарок, в батюшки завтра день народження. Бабушка, а звідки такі гроші? Я матушка. То що, ти будеш брати цибульку, домашня, посвячена? Я не знаю, бабушка. Боже, ти такий нерішительний, не зря тобі та жінка ізміняє. А що ви взяли, що мені жінка ізміняє? Я вчора приходила на сповідь, розказувала, ми з батюшкою ржали. Чи ти думаєш, що тебе просто так кожен день з часу до двох посилають за цибулею? Давай біжи додому, давай.